А зараз поговоримо з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці, військовим експертом. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю вас. 15 листопада, 17 листопада, 23 листопада, фактично там 5 днів, да, і Росія тільки протягом листопада місяця от тричі завдала масованих ракетних ударів. Тобто відстань, час між цими ракетними ударами, порівнюючи із першими, які в жовтні місяці були, стрімко скорочується. Вони хочуть добити чи надолужити, чи от яка їхня мета зараз в цій ситуації, от так от пуляти швидко і часто? Ну, тут не можна сказати, що аж настільки пришвидшилося, тому що пам'ятаємо, як на початку війни їхні ракетні удари були, скажімо, більше розподілені в часі, і щодня прилітали ракети просто в різні частини, в різні об'єкти. Зараз же їм потрібні 7-10 днів для того, щоб накопичитись. І ось ми бачимо в результаті приблизно от 70-100 ракет запустити по території України. Тобто сьогодні вони не можуть застосовувати, не можуть дозволити собі застосовувати ось цю тактику таких точкових ударів. Вони намагаються проламати, тобто перевантажити нашу систему ППО. І ось застосовуючи весь спектр озброєння, тобто це і крилаті ракети, і повітряного, і морського базування. Морського базування, і також і С-300, тобто перероблені, які б'ють на невелику порівняно відстань, але загрожують всім нашим прикордонним територіям, і також дрони, тобто і ці лацети. Ось весь цей спектр ударних можливостей. Які, власне кажучи, і завдають нам шкоди. Тобто це їхня стратегія, і вона продовжиться в найближчі кілька місяців, це точно. Міністерство оборони разом з РНБО там порахували цифри по наявності Росії цих от ракет. І сказали про те, що ще на 3-4 масовані атаки у них є можливості. Але ж у них є можливості ще відновлювати свій ракетний потенціал. Наскільки оперативно вони це можуть робити? В яких об'ємах? Так, їхні спроможності для відновлення ракетного потенціалу, вони значно впали, тобто вони не встигають відновитися після кожного такого масованого удару. І, наприклад, час для виготовлення такої ракети, тобто це також і Х-101, зокрема, який вони застосовували, вони, звичайно, що складають одиниці за кілька місяців, замість того, щоб виготовляти десятки, як це вони робили ще до початку санкцій, до початку війни. Тому, звичайно ж, вони не можуть повністю і обстрілювати, і відновлюватися в такій самій кількості. Отже, щойно їхні запаси будуть вичерпані. Я, до речі, не думаю, що це буде через 3-4. Тобто ми не беремо до уваги ракети С-300, яких насправді в них кілька тисяч штук. 7 тисяч, за повідомлення міністерства оборони. Вже менше, та звичайно ж, але якщо ми візьмемо до уваги той факт, що всі прикордонні території із півночі, також комплекси С-300, С-400 знаходяться на території Білорусі, і зі сходу і з півдня обстрілюють наші області, то це, ну, це звичайно, що складає загрозу. Тому що, звісно ж, не лише Київ, не лише центральні області, але ось якраз прифронтові області, вони постійно перебувають в такому ж режимі, в якому ми перебуваємо там минулу і ось цю добу. Ну, от наша розвідка, до речі, повідомляє про, чи попереджає білорусів про можливість терактів в самій Білорусі, зокрема, там і на ядерних об'єктах цієї країни, і закликають їх бути пильними і уважними, в той час, як Лукашенко Олександр Григорович розповідає про те, що треба закінчувати, тому що от ми зараз, як почнемо воювати з вами, то тут всі Україну, мовляв, знищимо. Дивна риторика. Це що, от на тлі ОДКБ, куди вони разом поїхали зі своїм дружком, це от загострення якоїсь там, не знаю, хвороби, чи, не знаю, Олександра Григоровича геройства посітіла? В принципі, для чого знову ці балачки про те, що ми зараз тут от треба, бо буде всім еть? Олександр Григорович, він відпрацьовує свій номер, він зобов'язаний говорити. Він ходить на біс постійно.
Абсолютно, абсолютно. Тобто, загалом нам треба розуміти, що стратегічна мета Путіна – це перетворити Білорусь в таку саму проксі, як в так звані ці ДНР, ЛНР, чи, наприклад, Придністровська республіка. Тобто, всі ці російські проксі, яких можна просто квазі-державні утворення, які хоче видавати Росія, і які можуть загрожувати цілому регіону. Ось точно така сама, але вже тепер дійсна держава, Білорусь, ось яку застосовує Путін для таких самих погроз і, власне, для розміщення російських сил. Тому Лукашенко, з одного боку, він буде говорити, і його риторика буде повністю відповідати запитам Кремля, а з іншого боку, він буде намагатися робити все, щоб безпосередньо білоруську армію не втягнути у військове протистояння з Україною, тобто не впустити армію в Україну і не дати спровокувати себе на агресію. Тому що він розуміє, що це буде остання його витівка, що наші сили оборони дуже швидко впораються із його армією, і з ним особисто. І це послабить його владу, тому що його влада тримається на силовиках виключно. А отже, це послабить і його владу перед Путіним. Він стане менш захищеним. Тому він не зацікавлений в тому, щоб вступати у війну з Україною. Водночас він повністю залежений від Путіна. І ось тому він то загострює цю свою риторику, то проводить безкінечні навчання, таким чином вдаючись, ніби він постійно от готується і ось-ось і вже нападе на Україну. Ну, а чисто гіпотетично, якщо за спиною Лукашенка путінські ФСБшники такі зможуть реалізувати свої оці от наміри і вчинити якісь диверсії або якісь теракти, це може якось збурити суспільство Білорусі, підтримати війну чи ні? Так, ви праві, це російська технологія застосування терактів для того, щоб радикалізувати суспільні настрої. І от ми бачимо, що зараз іде боротьба, і в тому числі силовиків Лукашенка, з російськими силовиками. Тому що якби могли, вони би вже давно вчинили оці самі теракти. Росіяни також зацікавлені в тому, щоб послабити владу Лукашенка. Наразі ж бачимо, що протягом всього цього часу, всіх цих місяців війни, вони цього не спромоглись зробити. А настрої в білоруському суспільстві, вони, до речі, відрізняються від настроїв росіян. Тобто там процес дегуманізації нас, українців, процес нашого розлюднення в Росії відбувся, в суспільній свідомості росіян відбувся значно стрімкіше. Білоруси все ж таки не ставляться до нас загалом, я маю на увазі загалом, не ставляться до нас як до ворогів. Ось тому і відбуваються ось ці постійні вкиди. І я думаю, що як і раніше, і цього разу в росіян нічого не вдасться. Пане Сергій, хочу запитати вас про ідею поляків передати нам системи Patriot, які полякам обіцяла Німеччина для захисту їхнього кордону. Наскільки взагалі такий розвиток подій можливий? Системи Patriot у нас ще, здається, не було. Так, ви праві. Системи Patriot у нас не було. Ті системи, які заходять до нас, це Hawk-і, це попередники Patriot-ів. Тобто вони, звичайно, що не такі дорогі, вони не такі ефективні, як Patriot-и. І тут буде залежати все ж таки рішення від партнерів Польщі, тобто від німців і, звичайно, від американців в першу чергу. Тому що складна і дороговартісна система типу Patriot, вона потребує все ж таки політичного рішення на розміщення в будь-якій точці. І самі, на жаль, наші побратими, наші друзі-поляки не зможуть самі прийняти рішення, де вони захочуть розмістити таку систему. Звичайно ж, нам би дуже допомогло, якби саме такими системами було закрите небо України. Ну, це одна якась батарея, очевидно, чи це там, не знаю, дві батареї. Скільки взагалі полякам обіцяли, якщо у вас є інформація? Загалом два комплекси для того, щоб закрити саме польсько-український кордон. Звісно ж, для нас це буде мало. Ми не зможемо закрити небо над заходом України, але принаймні вже можемо говорити про, ну, хоча б принаймні там Львівську область завдяки цим системам. Ну і тут треба рахувати все ж таки в сукупності, тому що кожна така система, вона має бути інтегрована в наш
нашу загальну систему протиповітряної оборони. Тобто там, де є і Буки, і С-300, і поряд з ними і НАСАМСи, і, розумієте, і Айріс-Ті. Все це складає єдину таку мозаїку, єдину архітектуру проти нашої протиповітряної оборони. І кожна нова система, вона компонується, тобто вона включається в цю взаємодію. І от таким чином, як мозаїка, підсилює і закриває все новий шматочок неба над Україною. Ну, а взагалі говорити про збільшення систем Петріот, наприклад, реально, це треба говорити зі Сполученими Штатами, чи можна говорити з партнерами в Європі, які теж мають системи Петріот? Так, вони мають, але все ж таки та система, це американська система, і тому, звісно ж, Сполучені Штати повинні надати дозвіл саме на її розміщенні. Тому так, це рішення політичне. Ми усіляко лобіюємо і усіляко вимагаємо цих систем. І дійсно, звісно ж, якщо на Заході є консенсус в тому, що Україна воює за весь Захід, значить, нас потрібно озброїти найкращою зброєю. Значить, всі протиракетні системи, і Patriot, і SAMP/T, та інші аналоги, вони мають бути сьогодні в Україні. Це безперечно. На жаль, не завжди, тобто, це рішення конкретно по цьому комплексу, воно ще не прийняте. На жаль. Але ми все ж таки розраховуємо, що це лише питання часу, і будуть і ці системи протиракетної, протиповітряної оборони, і також літаки, і F-15, F-16, там і танки. Тобто все стосується такого складного, дороговартісного, високотехнологічного озброєння. Спасибі вам, пане Сергію, за те, що поспілкувалися, знайшли можливість вийти в етер. Я знаю, наскільки це зараз важко. Спасибі вам. Сергій Кузан був з нами, голова Українського центру безпеки та співпраці, і військовий експерт був з нами, говорили